Хит в парк. Має теж багато голубів. Парк в Моршині дуже гарний, особливо та його частина, яка була відреконструйована, рамка гранту. А дивіться, стартують маршрути для скандинавської ходьби. І написано, по якій програмі було що реконструйовано. План, де позначено, ознаковано маршрути, і от самі маршрути, от вони теж розписані з відстанями. Бачите, до Лісового озера сюди 1 км 390 метрів, якщо йти по 5005 маршруті в один бік, а в інший 2 км. До міського ставу теж, тобто тут все близько. 1 км 300 метрів. І ви або біля одного озера, або біля інакшого. А там бівер за деревами, зараз підемо ближче подивимося. Зараз такий час, що бівер має бути зачинений. Потім пізніше підемо подивимося, що в час роботи бівета. Знаєте, тут щось більше осінь відчувається, ніж у Львові в Трускавці. Більше жовтого листя. Ну, а власне бівет. Не знаю, проєкт чи це типовий, а можливо не типовий, але... Але я, напевно, як в Радянському Союзі будувався, то, напевно, типовий бівет. Ну і тут джерело. Нарешті до джерела люди стоять в черзі, а то скільки ми не приходили, минулі роки черги не було тут.
направо до джерела Божої Матері. Внизу під Русалочкою джерела, а тут, бачите, це сам Вівет. Магазини традиційно працюють через один, через два, через три, а це для морщини нормальна практика такої роботи. Добре, що взагалі працюють, був час, що тут майже нічого не працювало, зараз бачите, кілька все-таки магазинчиків відчинено на ринку біля Бювету. Машин курорт, Бювет. А, видно, що на ринку, бачите. А, тут зараз цілий Бювет, побачимо, він має війти на вкладу. Десь з цього місця вже. Красень Бювет. А й черга за водою. Сказали. Невеличка черга. Були часи, то того черга була. Зараз це зовсім невеличка черга за водою. Собаки почувають.